Вражений потужностями підприємств Каховки та Нової Каховки, саме так прокоментував свій нещодавній візит на передові підприємства області голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордєєв. Побував він на низці промислових об'єктів. Побаченого лише позитивні емоції. Деталі знають наші журналісти. Перше підприємство, на яке завітав Андрій Гордєєв, став завод «Петронік». Він спеціалізується на зборі великої будівельної техніки, виробництві фронтальних навантажувачів, екскаваторів та грейдерів. Цього року підприємство освоїло абсолютно нову для себе модель виробництва – котел потужністю 500 кВт, який використовується для опалення комунальних об'єктів, лікарень та шкіл. Підприємство старається розширяти ринки збуту і будівельної техніки за счет повищення якості послуг сервісу, за счет розширення дилерської сети і виходу на ринки Западної України. А ось це Каховський експериментальний механічний завод. На ньому випускає техніку сільськогосподарського призначення. У числі його постійних замовників – відомі українські бренди, такі як «Верес», «Чумак». Експортна програма заводу орієнтована на країни СНД. У цьому році завод має 8 інноваційних розробок, яких не було у попередні роки. Це говорить про те, що завод підлаштовується під переорієнтацію ринку і слідкує за його тенденціями та вимогами. Благодаря тому, що ми стараємося реагировать на конъюнктуру рынка. То есть, если рынок требует в этом году машины для уборки тыквы на борт КамАЗа целиком, мы сегодня, в этом году, в этом коротком промежутке должны ее поставить, потому что может быть такое, что в следующем году такая машина никому не понадобится. И вот наш этот инженерный такой опыт оперативного освоения новой техники, разработок новых, он нам позволяет держаться на плаву. Третє підприємство – Каховський завод електрозварювального устаткування. Сьогодні це світовий лідер у виробництві та реалізації машин і комплексів мобільного та стаціонарного рейкозварювання. Голова правління Ярослав Микитин говорить, на даний момент завод – один з найбільших платників податків області. Лише за 8 місяців цього року до бюджетів усіх рівнів було сплачено майже 15 мільйонів гривень. Ми сьогодні являємося практично абсолютно експортним підприємством, і на 8 місяців ми маємо експорт 98,5% далеке зарубіжжя. Ну, це хороше досягнення. Також під час робочої поїздки очільник області ознайомився із роботою підприємства «Олеся», яке спеціалізується на промисловому будівництві. На рахунку заводу побудовано підприємство «Чумак», улаштування фундаментів для «Віндкрафт», будівництво перевантажувального терміналу «Нібулон». «Олеся» займає близько 20% будівельного ринку області. Також підприємство постачає свою продукцію в Запорізьку, Одеську та Дніпропетровську область. Зараз ми працюємо на енергетику, фундамент для линии электропередач, это ЛЭП-750, ЛЭП-330, 110 всевозможные. Поэтому мы оборудовали все, наладили выпуск этих фундаментов, выпускаем и прочее другое оборудование. Вот. Мощная подстанция, весь железобетон там наш. Той технологический парк, который был представлен, особисто мене вразив, і всі члени нашої делегації, всі були вражені тим технічним оснащенням, яке є в нашому регіоні. І вже під час цієї зустрічі підприємства обмінювалися контактами, хто що кожен може один одному запропонувати, для того, щоб наші кошти, які тут утворюються в регіоні, вони не виходили з нього. Вже через 2 тижні голова Херсонської обласної державної адміністрації із такими ж візитами планує відвідати підприємства у Херсоні та Олешках.